На Одещині триває активна фаза багатонаціональних військових навчань «Сібриз». Сьогодні морські піхотинці тренувалися вражати морські цілі за допомогою далекобійних гармат. Розрахунки отримали завдання зайняти вогневу позицію та відбити атаку умовного противника. За легендою, ворог із моря намагався дістатись українського узбережжя. Навчання тривали в умовах максимально наближених до реальних. Стріляли морпіхи з 6 гаубиць з бойовими осколково-фугасними снарядами у бік моря. Загалом здійснили 60 пострілів. Кажуть, далекобійна артилерія відпрацювала без жодної хиби. Зараз ми ведемо вогонь гарматами Д-30 максимальною дальністю стрільби 15 кілометрів, 300 метрів. Снаряд є достатньо потужним. Розльот осколків складає 200 метрів. Це вбивча сила. Осколки можуть розлітатися і на більшу дальність, що повністю достатньо для знищення мішеней.